Зйомки блокбастера «Чудо-жінка» з Галь Гадот у головній ролі йдуть повним ходом. Зазвичай до старту робочого процесу уже зрозуміло, хто кого втілить у фільмі, але «Чудо-жінки» це не стосується. Подробиці кастингу з'являються і зараз. Щойно стало відомо, що матір головної героїні зіграє Коні Нільсен. І тепер постає питання, який персонаж дістався Робін Райт? Вважало, що саме вона стане родичкою героїні Гадот. Чекаємо нової порції інформації, аби роз'яснити ситуацію, а поки поговоримо про не менш цікаві події у світі кіно. Іноді зірки зважуються на ризиковані експерименти, аби вразити глядачів. Оскароносний Крістіан Бейл – не виключення. Давайте пригадаємо 2004-й, коли на великі екрани вийшла стрічка «Машиніст» із Бейлом у головній ролі. За сюжетом, герой не спить уже цілий рік. Перетворившись на подобу живого скелета, він балансує на межі забуття та реальності. І щоб не збожеволіти, Тревор має з'ясувати, що з ним відбувається. Задля цієї ролі Крістіан схуднув до 55 кілограмів. А невдовзі після виходу «Машиніста» він мав зніматись в образі Бетмена у серії фільмів Крістофера Нолана. Оскільки вкрай худорлявого супергероя важко уявити, Бейлу довелось набирати вагу – 30 кілограмів. Із цією задачею він впорався, у чому глядачі мали змогу переконатись, переглянувши картину «Темний лицар повертається». І ось Крістіан зважився на нові експерименти з зовнішністю. Він підписався на головну роль у біографічному фільмі про Енсо Феррарі. Аби втілити Енсо, зірці було потрібно набрати вагу до цієї весни, коли почнуться зйомки. До старту робочого процесу лишаються лічені тижні, і тут Бейл підкладає свиню кінотворцям. Він зважив усі за і проти та зрозумів, що набравши вагу, зашкодить своєму здоров'ю. А тому прийняв рішення не ризикувати і взагалі відмовитись від участі у проєкті. Тепер перед продюсерами постає непросте завдання – у короткі строки знайти Крістіану заміну. У месників нове завдання. Їм потрібно розслідувати вбивство, от тільки супергеройські костюмчики їм для цього не знадобляться. Суперсили, хоч і були б не зайвими, Джеремі Реннеру і Елізабет Олсен також не дістануться. А все тому, що зіркам фільму «Месники. Ера Альтрона» доведеться працювати поза всесвітом Марвел. Їхній новий спільний проєкт отримав назву «Ріка вітру». Реннер зіграє мисливця на койотів, який знаходить тіло своєї дочки у глибині лісу. Заручившись підтримкою співробітниці ФБР, він намагається знайти винного у вбивстві. Роль його помічниці дісталась Олсен. Зйомки картини розпочнуться у березні, і з датою прем'єри кінобоси іще не визначились.